Енергійна, весела, непосидюча та дуже активна. Людина, яка надихала. Так описують Юлію Чайку, її друзі та побратими. У 2014-му вона приїхала до Запоріжжя з Маріуполя. Була учасницею Революції Гідності, займалася активною громадською діяльністю. Ця ситуація, яка сталася там ще в 2014 році, вона в неї була дуже глибоко всередині. Тому, ну, це було ще одне джерело її активності і енергії, чому вона робила і чому їй було небайдуже. Людина енерджайзер. Їй завжди щось треба було робити, і паралельно вона робила десь 3-4 справи. Вона нікого байдужою не лишала, завжди створювала нас навколо себе якийсь рух. Сварилася, дружила і була справжньою людиною. Вона створювала життя навколо себе. Ще за часів Майдану познайомився. Веселою такою дівчиною, і дуже полюбляла музики, тусовки, там якісь опенейри. Ну, було цікаво спілкуватися з нею. 38-річна Юлія Чайка була цивільною людиною. Втім, з початком повномасштабного вторгнення добровільно стала на захист рідної країни. Юля, яка стала на захист держави, так як вона розуміла, так як вона хотіла. І Юлія, і я були в споріднених підрозділах, але я, ну, разом з нею не служив. Але знайомі ми дуже давно, ще по громадській діяльності, коли, повернувшись в 16-му році, я долучився до ветеранського руху, проводили дуже багато заходів, на яких перетиналися, щось організовували. То фактично знайомий я з нею з 16-го року. Багато спільних друзів, дуже велика втрата. Я її знаю менше ніж півроку. Я працювала з їхнім підрозділом. Вона була дуже мотивованою людиною, відкрита, чесна, цілеспрямована і дуже хотіла жити. Вона була дуже сильною людиною. Юлія Чайка загинула, захищаючи країну 18 серпня. У неї залишився 8-річний син, якого жінка евакуювала на початку повномасштабного вторгнення. Поховали Юлію на військовому цвинтарі у Кушугумі. Юлія Сенак, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.